Хотів би разом з вами сказати слава нашому Господу. Вже багато чудових слів ми сьогодні чули. В надії, в уповання наше серце возрастало. В словослові для нашого Господа. По правді ми язичники, призваний з милості для того, щоб славили нашого Господа. І це є дуже приємно, коли ти чуєш Господа в своїм серці, відчуваєш Його і хочеться сказати Йому слава, тому що Він добрий до нас. Не дивився наші провини, наші проступки, які ми зробили в цьому світі, но полюбив нас любов'ю вічною. Тоді, коли ще були грішниками, доказав свою любов Отець до нас, послав Сина Ісуса Христа для нашого оправдання. Ми співали такий чудовий псалом, що кров'ю Ісуса я спасен, я освобожен, я помилований. І по правді, братами, сестра, надія, яка в наше серце від Господа, вона від Господа. Вона дає тобі радість і уповання на Господа, і ти за ним далі і далі. Хоча порою ми і падаємо, і спотикаємося, але надія до Господа, вона обновляє наше серце. Я хотів би сьогодні записати, тобто зачитати одно містечко із Луки, воно записано в пророка Ісаїя 61 голові, із першого стежка, там три стежки, і то, коли Христос прийшов у синагогу, йому подали книгу пророка Ісаїя, і він зачитав це місце. Він написав, каже, «Дух Господній на мені, ібо Он помазав мене благовествувати нищим, послав мене ісцеляти сокрушених серцем, проповідувати плінним освобождення, сліпим прозріння, отпустити змучених на свободу, проповідувати лігото Господнє благоприятне». От Христос, коли прийшов у синагогу, йому подали книгу пророка Ісаїя, і він зачитав ті стежки. І я думаю, так часто ми розсуждаємо, є так багато хвороб, є так різноболезні, практикує місто Священного Писання, де пророк, де Яков каже, болен хто із вас, пусть призе пресвітеру церкві, помазав його єлеєм во ім'я Господа, і молитва віри ісцелить болящого. Я порой дивлюся, мажуть, приходять з вірою, якби з вірою немає ісцілення. Я думаю, Господи, а як так, щоб то ісцілення проходило, і чому колись проходило в дні твої присутствия на тому землі? І от якби така місць мені приходить, прийшов ісціляти сокрушених серцем. І от коли от таке серце, я і ти набудеш сокрушене серце і у своїх немощах, у своїх слабостях ти приходиш до Господа, то є така обітниця ісціляти сокрушених серцем. Ти получиш ісцілення в своїй душі і духовно, і тілесно. Знаєш, коли Христос ісцелив у суботу, каже, прийшов ісцілити всього чоловіка. І дух, і душу, і тіло. Братиме серце, тому що ми те составляємося із душі, і духа, і тіла. І от різні хвороби є, і Бог каже, я прийшов ісціляти сокрушених серця, дати плінним освободження, сліпим, які не бачать прозріння, і ті, які не чують, дати, щоб їм були чули, і освободити узників на свободу. Як прекрасні ті обетування в Ісусі Христі, коли діють на наше серце, а для того, щоб це воно діяло, ти каже, надобно, що приходящий до Господа вірував, що Він є, і іщущим Його воздає, братими і сестри. І от коли ти віриш, що сьогодні присутній Господи, Господь на цьому місці, і твоє серце сокрушено, і може ти деякі зап'ятнався, дати вуза якихось, Господь хоче сьогодні освободити твоє і моє серце, і дати ісцілення твоєму серцю, твоєму тілу, і всьому твоєму істинству, дабо ти був за Господом, ішов з радостю, як сьогодні було напомнено о Павлі і Силі, вони там в темниці воспівали Господа, вони були свободні від всього, но їхнє серце радувало. Хоча були ноги в утисках, в колодах, но їхнє серце було наповнено Господу, Духом Святим, ті обітування Божі, вони на них і злилися, тому що далі, як бачимо, що апостол Павло проповідує і каже, ці обітування, які, каже, всі наші отці вже дали, в одноносінні ті обітування прийшли, вони і сповнилися, ті обітування Духа Святого, коли злився Дух Син на день, в день П'ятдесятниці, і була радість в апостолів, каже, бо сьогодні теж було наповнено, каже, вони йшли, коли їх побивали, коли їх на них, якби, утиски на них возлагали, а вони радилися. Почому чоловік радується, братими і сестри? Тому що внутрі він чувствує общення Духа Святого в серці. І та радість, яка знутрі, не може нічого затмити в тому всесвітньому мірі, ніякі трудності. Каже, хто отлучить нас від любви Божої? Скорб, голод, тіснота. Ніщо не може отлучити нас від любви Божої, тому що любов Божа ізлила все наше Духом Святим. І коли ти чувствуєш Духа Святого в своєму серці і маєш його, ти можеш проходити, як Авраам каже, хоча б не стало овець в загоні, рота скота в стойлах, і маслина і змінилась, і нива не дала піші, а я буду радуватися ком? О Боги, спасіння моєго, слава нашому Господу. Тому що життя, як ми напоминаємо часто, днів наших 70, прибольшу кількості 80 років, бачимо, трудишся, робиш, суєтися, заботишся. Ну, каже Мойсей, Господи, поможи наші так дні щасляти, мати мудре серце в твоїх очах. І як важно, братиме сестри, в днях, якби не зосереджуватися на тому проходящому, хоча воно так і треба, ми так трудимося, робимо для сім'ї, для себе, для ближніх, але важно не то, важно то, тому що для нас
приготовлену вічність, дам в небесах, з усіми святими, братими, все освящені Господом, будемо прославляти вічно, де напоминає, що Царство Боже не піття, не піща піття, но праведність, мир і радості в Духі Святому. Якщо вже ми достигли такого положення, вже в даний час, де радість маємо в Духі Святому, то состояння, воно буде продовжатися в вічності, там, де, каже, 24 царства непрестанно склоняється перед Господом. Чотири животні говорять: «Свят, свят, свят Господь Бог Вседержитель». Таке состояння духа, воно, коли ти наповняєшся Духом Святим, воно тебе наповняє, то состояння духа, і ти у радості, яку ти переживаєш, ніхто не може отняти у тебе. І хотілося б, щоб та радость у нас сьогодні наповнила твоє і моє серце в присутності Божому. Хорошо. Часто напоминаємося, коли є такі зізні служення, де Бог так діє Духом Святим, але хоча для Господа немає обмежень. Він може діяти в будь-якому служенні. Ти можеш діяти, коли ти в одиночці в своїй кімнаті склонився, Бог діє Духом Святим, дає тобі переживання, радості, братан сестра. І коли, каже, Петро, Яков і Іоанн були на горі Преображення, то вони, коли Господь преобразився, він каже: «Хорошо нам бути здесь». Чому? Тому що було присутствие Божє. Облако наповнило гору, наповнило їхнє серце. Вони сказали: «Хорошо нам бути тут». Братим сестри, в присутствие Божим хорошо, коли Бог діє Духом Святим на твоє серце. Хоча Господь може і облічати, і наставляти, тому що Бог то робить, послав Духа, який наставить, який научить, який будучи його защитить. Порой треба нас і облічити, тому що, може, ми заблудилися, де неправильно зійшли. Бог хоче облічити, наставити, щоб іти тим путем новим і живим в присутствии нашого Господа, де Бог навчає, вразумляє і готовить свою церкву до своєї зустрічі. Братими сестрами, тому вникає Слово Боже, присутність Духа Святого, наше серце і зміняється, тому що Бог говорить до твого серця і до мого серця. Коли ти читаєш, і коли Господь говорить, ти обновляєшся, ти Бог показує тобі, от тут ще не так, чи от тут так не так, тому що Бог освящає, каже: «Святий, де освящається іще, праведний, де творить правду іще». От робота Божа, робота Духа Святого на твої моїм серцем, бо поїсні та любов Божа, вона злила серце наше, і вона та любов, вона передалась до ближніх, до окружаючих, до нашої сім'ї. Як брат сьогодні напоминав, каже, ту надію ми навчили дітей наших возлагати на Господа, не тільки в благополуччі, але й в трудностях, і в різних іспитаннях. Знаєте, Господь каже, молимося, каже, Господь знає причину нашого прошення, але порой ми не знаємо самих себе, тому Господь создає такі ситуації, де в тому положенні ти бачиш себе і дивишся: «Господи, який я ще в такому положенні, в мене ще немає терпіння, мене не достає любові». І Бог ставить нас в такі ситуації, де щоб нам показати наше положення. І коли ти бачиш своє положення, ти кажеш: «Господи, поможи мені ще терпіння виробити. Поможи мені, Господи, любити хто і того чоловіка. Поможи мені в тому і в тому недостатки». Тому що Бог ставить таку ситуацію, де ти бачиш свої недостатки, а Господь хоче її освятити, тому що там нічого не чисто є, і преданої мерзості і лжи не може вічне царство вічне войти. Тому на цій землі Господь сьогодні робить свою роботу над твоїм і моїм серцем, дабы освятити. І та невістка, вона повинна бути чиста, без п'ятна, порока і чого-либо. Тому буде слава нашому Господу за його труд, за його любов, за його милосердя, що він таких різних, з різними характерами, з різними взглядами любить, терпить і гріє, і питає, тому що він свою церкву купив, як ми напоминаємо, не золотом, не серебром, но драгоценну кров'ю і скупив нас од етої суєтної житті. Тому вся слава йому, вся честь йому, величі йому. Потім він ще один пострадав, каже, і нема другого імені під небом, через якого ми могли би спастися, тому що він зробився нашою праведністю, нашим освященням і нашою премудростю. Йому слава і честь, і подяка повіки. Амінь.